Мабуть, жоден вид образотворчого мистецтва не має такого широкого використання у повсякденному житті, як декоративний. Його елементи ми можемо побачити як у дрібній кераміці, так і у величних вітражах чи мозаїках. В чому ж об'єднуючий фактор таких різних видів творчості? Про це ми запитаємо художника Надію Темереву, яка люб'язно нам допоможе. Вітаю вас, Надю! Скажіть нам, будь ласка, що є основним поєднуючим елементом у декоративно-вжитковому мистецтві? Наверное, все-таки орнамент. Потому что орнамент тонкой нитью проходит практически через все виды декоративно-прикладного искусства. Это и вышиванки, всеми любимые сейчас. Это и керамика. Причем с очень древних времен она всегда украшалась какими-то элементами орнамента. Это и ткачество, и декоративная резьба по дереву, и одежда, которая очень богата, насыщена всевозможными элементами орнамента. Архитектура в том числе, потому что очень многие старые здания, в принципе, как и новые, пошла тенденция и в современном искусстве очень активно использовать элементы орнаментики в оформлении фасадов, декорировать внутреннее пространство. Мы попробуем сегодня познакомиться с пониманием того, что такое есть орнамент, из чего он состоит, каким он бывает и каким образом можно его создать самому. Орнамент – це декоративна прикраса, яка складається з елементів, що ритмічно повторюються. Частина художніх елементів, які ритмічно повторюються по всій довжині і ширині орнаменту, називають рапортом. Існують різні типи орнаменту. Стрічковий у вигляді прямої чи криволінійної орнаментальної смужки, що прикрашає середину виробу чи обрамляє його. Сітчастий, де уся поверхня заповнена узором. Центральний або розетковий, де окремі елементи орнаменту вписані у квадрат, коло, ромб або інший багатокутник, розташований у центрі. Звичайно, головною складовою при створенні орнаменту, як і в кожній іншій художній роботі, є композиція, яка є творчим поєднанням елементів узору, об'єднаним змістом, кольором та формою. Основними правилами композиційної побудови для орнаменту є відповідність основній темі, знаходження композиційного центра, пропорційність і симетричність розташування елементів, рівновага і закон ритму. Основу творчого методу роботи над декоративною композицією становить здатність художника до абстрактного мислення. Це означає уявне відвернення від ряду властивостей предмета і видалення будь-яких окремих його особливостей. У процес створення орнаменту входять і такі елементи, як асоціація та асоціативне мислення, поетичне осмислення предметів і явищ реального світу природи, уява і фантазія. Головними в ряду цих складових є асоціація і асоціативне мислення, оскільки будь-який твір мистецтва – це завжди результат асоціації. Внаслідок сприйняття якогось об'єкта часто виникає інший асоціативний образ за принципом подібності чи навпаки відмінності з ним. Орнаментальній творчості притаманне явне переважання принципів ритмічної організації над власне образотворчими і тенденція до узагальнення декоративної переробки та стилізації натурних мотивів. Отже, Надю, ми бачимо тут різні види орнаменту. Розкажіть нам, будь ласка, що це за орнаменти і яка в нас буде наступна стадія роботи? Ну, я попробовала дать возможность зрителю ознакомиться с тем, что является растительным орнаментом, это верхняя часть наша. Вот, делится орнамент, как правило, на фрагменты, которые называются рапортом. Это те элементы, которые постоянно тиражируются или повторяются, за счет чего мы получаем ленточную форму орнамента. Нижняя часть – это у нас зооморфный орнамент. Как правило, в зооморфном орнаменте используются не только растения, но еще и животные. Животные могут быть как реалистичными, так и фантасмагоричными. Но в данном случае я попробовала изобразить некую фантасмагорию, нечто среднее между морским коником и моей фантазией. Яка у нас буде наступна стадія роботи? Я дала возможность ознакомиться зрителю с тем вариантом, который называется графическое изображение орнамента. Его используют в основной своей массе для декоративных работ, связанных, например, с керамикой.
даже в одежде могут использовать в качестве ленточного орнамента, если это черно-белое изображение или черно-белое решение костюма. Следующую стадию я попробую показать, что может сделать цвет с нашим орнаментом и каков он будет в цвете. Різні кольори завжди були символами життя і смерті, виразниками радості і горя. У різних народів один і той же колір ніс різне емоційне навантаження. Співвідношення теплих і холодних, контрастних і нюансних кольорів, поєднання тонів, посвітлені і насиченості використовуються у своїй практичній діяльності художниками-орнаменталістами. При визначенні кольорної гамми орнаментальної композиції дуже важливо пам'ятати також про відносини тонів, які є одним із головних елементів характеристики гармонійного поєднання кольорів. Гармонію необхідно розглядати як сукупність кольорних комбінацій з урахуванням всіх основних характеристик – світлоти, насиченості кольорного тону, а також форми і розмірів займаних цими кольорами площин. Колір і загальний колорит є найважливішими виражальними засобами орнаментальної композиції. Якщо одночасно використовується кілька звучних кольорів, то для досягнення цілісності колориту їх слід підібрати за насиченістю, віддавши в цьому сенсі перевагу одному з них. Ми бачимо, ми прийшли вже до роботи фарбами з вами. А які кольори використовуються у цьому виді мистецтва? Скільки кольорів, як правило, використовується? І, мабуть, розкажіть нам, чим відрізняється живопис звичайний від декоративного живопису і декоративної композиції? Ну, отвечая как бы на первую часть вашего вопроса, цветов может использоваться сколько угодно. И цвета могут быть разные. Они делятся, как правило, по гаммам. Может быть выполнен орнамент в холодной гамме, может быть выполнен в теплой гамме, а может быть выполнен и в смешанной гамме тоже. Орнаменты делятся в основной своей массе на народный и авторский. Декоративная живопись от обычной живописи отличается, наверное, тем, что в декоративной живописи у нас очень открытые чистые цвета. Существует некая форма определенной подачи этого цвета. Он очень яркий, насыщенный этот цвет. Декоративный, то есть тот цвет, который дает возможность человеку передавать свои эмоции от увиденного через яркость восприятия. В живописи традиционной, наоборот, поиск оттенков цвета, поиск света, ощущение художника через палитру, в которой смешиваются разные оттенки цветов. Впродовж багатьох сторіч з сивої давнини до сьогодення людина намагалася створити навколо себе красу усіма доступними їй засобами. Кожна річ мала свою індивідуальну неповторність, збагачену різноманітними орнаментами чи насичену кольоровими зображеннями повсякденного життя своїх творців. Навіть сьогодні, у час загальної стандартизації, не вмирає потреба майстрів до створення чогось нетипового, чогось, що буде проникнуто творчою іскрою митця, сповнений його баченням світу та теплом його душі. Завітали в гості до дуже яскравого художника-кераміста, скульптора Пахомової Марії Петрівни. Вітаємо вас, Марія Петрівна. Розкажіть нам, будь ласка, в якій саме техніці скульптурній ви полюбляєте найбільше працювати? Бо бачимо тут дуже багато таких гарних робіт, дуже яскравих, дуже самобутніх робіт. Яка саме техніка їх виготовлення, в якій ви більш за все любите робити, любите створювати свої такі маленькі та великі шедеври? Ну, техник, в общем-то, я в своей работе использую достаточно много. Ну, на сегодняшний день я люблю фактурные техники. Всевозможные техники с отпечатками разных каких-либо природных элементов, вязаных изделий, кружев, всевозможных тиснений, всевозможных разных вот именно фактурных техник.
Вот такой сейчас, на данный момент, у меня вот эта техника как бы меня интересует больше всего. Но в своих работах я использую, в общем-то, ну, достаточно разнообразные техники. Я использую и элементы гончарства, я использую такую технику, как лепка из жгутов, такую технику, как лепка из пласта, ну и всякие другие техники. Дуже багато цікавих сюжетів у ваших роботах. Розкажіть, будь ласка, які саме теми вам найбільш подобаються, до яких тем ви найчастіше звертаєтеся у своїх роботах, над чим більш полюбляєте працювати? У своїх роботах я часто використовую таку тему, як женський портрет. Портреты русалок всевозможных, всяких красавиц. Я очень люблю животных. И часто я, в общем-то, обращаюсь к такой теме, как коты. Вот. Потом у меня еще такая любимая тема – это подсвечники. Вот один из подсвечников в форме вот такой смешной груши. Вот он сделан из славянского шамота, выполнен в технике лепка из жгутов. Вот здесь применены и глазури, и такой высокий обшик. Я люблю использовать в своих работах тему глечиков. Но я их леплю, в общем-то, не таким стандартным образом на гончарном круге. Я стараюсь придать им какой-то образ, какой-то сюжет. Вот, например, есть у меня такая парная композиция. Танцующие глечики. Вот один сделан в холодной гамме, другой в теплой. Среди животных у меня тоже есть предпочтения. Я люблю таких животных, как козы. Они очень прикольные, веселые. И как бы вот в своей работе я постаралась показать, вот моя такая работа, ну как бы показать свое отношение к этим животным. Бачимо таких дивних кішок, таких, то і батько, і мати, і діточки, всі тут у вас є. Отака навіть у нас така композиція з вами зараз є. Розкажіть нам, будь ласка, чому саме коти? Яких котів більш полюбляєте? І чи багато їх тут у вас сьогодні живе, таких керамічних котів? А може, ще й живі тут є ваші майстерні? Да, в моїй майстерській, к сожалению или к счастью, живых котов нету. Живые коти у мене живуть исключительно дома. А здесь у мене живуть коти, виконані в глині. И в своей жизни я встречала котов с разными характерами, с разными, так сказать, окрасами и с разными эмоциями. Самый первый кот, которого я вылепила, вот этот получился. Весенний кот, который вот такой весь из себя романтический, жаждет любви и ласки. И на нем даже, вот видите, птичка гнездо свила. Этот кот у меня был на выставке в Киеве. Это, скорее всего, даже была молодежная выставка, это было уже достаточно давно. Вот, ну, как-то я его люблю и храню. А дальше пошли у меня коты всевозможные, и большие, и маленькие. Даже кот Свистулька. Ну вот, этого кота я лепила на симпозиуме, который проходил в селе Мала Белозирка. Вот, и этот кот, в общем-то, приехал оттуда. Вот этот маленький котик. На этих котах я, честно говоря, просто хотела попробовать разные техники глазури, разные техники декорирования. Вот. Но они получились достаточно интересными, поэтому тоже они остались жить. У меня отже, бачимо, що тут така, навіть така кішечка така тендітна з діточками такими. І в вашому шкірі кіт такий поважний тут у нас. Ви сказали про глазурь. Розкажіть нам більш детальніше, будь ласка, що це за глазурь? Як вона комбінується з самою глиною у вашій роботі? Вот техніка, яка на большому, поважному коті. Здесь я использовала глину и глазури из города Косово. Это карпатская глазурь, карпатская глина. И, в общем-то, здесь как раз такая текучесть этой глазури. Вот здесь как раз получилась такая техника. А на вот этом котике, например, здесь практически просто я решила попробовать технику, как будет выглядеть вот такая интересная фактура, да, если мы сделаем прорезной такой рельеф с графитом. Здесь применены разные глазури, и в том числе и эмаль. Ну, они показали себя здесь, конечно, по-разному. Какая-то хорошо проявилась, какая-то хуже. Ну, вот в целом получилось так.
Скажіть, будь ласка, спочатку ви робите саме з глини скульптуру, потім вже працюєте з глазурями. Яка, мабуть, послідовність певна є у нанесенні цієї глазурі на цю кераміку? Прежде чем наносить глазурь на керамику, керамика должна быть высушена и обожжена. После этого мы делаем второй или третий обжиг, и тогда уже вот начинает глазурь проявлять свои качества. Завжди кажуть, що повинен свиснути на горі рак, але спеціально для нашої програми сьогодні свисне кіт. На каждом этапе жизни, да, каждый человек себя каким-то образом осознает. Я вообще, честно говоря, не ставила себе задачу, что она женщина именно без рта. Я хотела сделать просто такой красивый образ, что в принципе, когда украшения, макияж, шляпки говорят больше, чем слова. И вот эта работа, в общем-то, это был своего рода автопортрет. Ну вот я, видимо, хотела сказать, что я не хочу говорить, а я хочу показать. Вот так родился этот образ. Ну вот. А вот эти архаичные фигуры, это было мое увлечение трипольской культуры. Я ее, в общем-то, каким-то образом тоже, она мне очень нравилась и нравится по сей день. И она меня вдохновляла на, ну, не прямое прочтение, вот просто в лоб, да, то есть каким-то образом она прошла через меня. Різні техніки, різна глина, різні відтінки цієї глини і різний зовсім підхід до роботи, до загальної стилістики того, що ми бачимо. Скажіть, будь ласка, що це за глина, що ви варіюєте у своїй роботі, бо бачимо зовсім різне прочитання і матеріалу, і зовсім різне відображення цього матеріалу у цих техніках. Так, діло в тому, що матеріал іноді диктує свої якісь можливості і, в общем-то, якщо їх удачно використовувати, то получается, в общем-то, интересные работы. Вот эти работы, две вот эти работы выполнены из шамота с использованием такого элемента, как оксид меди. Вот он дает такой великолепный, красивый, зеленый оттенок. Медь, вот если она используется с белой глазурью, она становится бирюзовая. Если она используется в чистом виде, она становится вот такая черная, коричневая. И вот эти возможности этой техники я использовала в этих работах. Панно – это тоже интересная такая тема. Здесь используются всевозможные фактуры, глазури. И здесь уже идет какое-то изображение ближе к графике. Да? Вот тема моих любимых котов – коты-ангелы. Но на самом деле это не коты-ангелы, это коты-обереги для любителей котов. Вот так. Те люди, которые любят котов, я думаю, меня поймут. Ну вот, и тема ангелов тоже такая, просто вот ангелы, да, вот такие вот ангелы. Я считаю, что это тоже достаточно, ну, для меня интересная тема. Я считаю, что ангел-хранитель есть у каждого человека. Ангел имеет возможность улетать, поэтому сейчас их у меня осталось вот буквально раз-два и нету. А зараз у нас з вами є справді унікальна можливість подивитися, з чого ж саме і як робляться ці шедеври мистецтва. І почнемо, мабуть, з найдрівнішого матеріалу, саме з гліни. Отже, що ми будемо сьогодні робити і як ми будемо це робити? Сьогодні ми будемо робити глиняний пласт в формі тарілки, на якому буде цікава фактура. От, спробуємо зробити такий експериментальний, маленький, красивий пласт. А ви будете ліпити свого любимого кота в вашій вольній техніці, пожалуйста. Дуже гарно. Отже, почнемо. Для початку ми робимо от такий пласт. Робимо його із віддельно взятих кусочків. Ця технологія передбачає те, що якщо ми будемо просто великий кусок глини роздавимо, то там у нас може показатися багато воздуха.
И в дальнейшем при обжиге у нас произойдет маленький взрыв в печке. Глина любит, чтобы она была вот такая, вот такой консистенции, как сейчас, да? То есть она и к рукам особо не липнет, но и хорошо держит форму. А теперь мы ее прокатим. Получается относительно ровненький, красивый такой блинчик. Мы можем здесь как бы двояко поступить. Мы можем обвести идеально ровную форму тарелки, а можем не делать этого. Вот сейчас мы придавим вот эту красивую фактуру и прокатим ее еще раз. Потом все это снимается, и у нас получается вот такая интересная кружевная фактура. Для того, чтобы этот пласт у нас потом, когда высох, мы его смогли где-то повесить, да? Для этого заранее нужно сделать дырочки. Вот сейчас я развожу такую цветную глину, да, это белая глина с добавлением синего пигмента. И у нас получается, в общем-то, цветная глина. Можно попробовать такой полусухой кистью прокрыть все выступающие детали. То есть мы здесь уже не плотно покрываем, а выборочно. Здесь мы в данном случае сделаем таких вот смешных морских улиток. Пусть они плавают на нашей речке. Вот у нас почти готово. Отже, завдяки Марії Петрівні ми з вами і доторкнулися до чарівного мистецтва кераміки. З вами була програма «Чарівна палітра». Побачимось!